Привіт! На Західній Україні літо в розпалі. Вчора була температура плюс 34 градуси в тіні. Супер тепло, навіть занадто. Ось такі панорами відкриваються у мене з кухні, з вікна. Звісно, не найкращий пейзаж, який може бути, але це краще, ніж, наприклад, бачити стіну сусіднього будинку. А так, безкрайні поля, як приватні, так і якоїсь юридичної установи, там, чи фермерського господарства, я не знаю, далі. Ось тут будуть будувати люди будинок приватний, там приватна земля роздана. Тут городи, доріжка біля нашого будинку, підвіконня, а це мій підвіконник. Ось в мене на підвіконні лежать гроші. Прямо як в тому анекдоті про фальшивого монетника, який сушив, правда, він на батареях сушив. Я теж займаюсь тим, що сушу гроші не фальшивим монетництвом. Я закон, кримінальний кодекс, тобто я намагаюсь не порушувати. Просто я віз вчора в своєму рюкзаку пляшки з водою, і одна з пляшок була не дуже герметично закрита. Як результат, рюкзак мій намок, а в одній з кишень рюкзака лежали оці гроші. І вони теж якби підмокли. Я з них трішки забув ввечері дістати, вранці вийняв, а їх навіть порахувати не можна. Вони такі м'які. Дуже добре, що в нас гроші по якості більш-менш, папір, поліграфія і так далі. Все нормально, тому гроші самі по собі не розлізлись, нічого з ними не сталося, вони потікли. Все нормально. Я їх положив просто на підвіконня, вони підсохнуть. До речі, в мене на вікні москітна сітка. Без неї я просто тут не ризикнув би положити ці гроші, які протягом може просто видати туди в вікно, і вони якби полетять. Буде важко потім зібрати. Тому гроші тримайте в надійних місцях, щоб вони вас не замикали. І бажаю вам їх, тобто гроші, мати якомога більше, але в межах розумного. Побачимось.